Мінські угоди були покликані повернути ці регіони. Тобто, чи вони, власне, в них був закладений момент, як це можна зробити? Ні. Вони від початку були глухим кутом, тому що в жодний спосіб за допомоги Мінських угод повернути ці території Донбасу, Донеччини, Луганщини до території України не було. Саме через те, що Путін, складаючи, або там хтось у Путіна, складаючи текст Мінських угод, він фактично закладав туди такий спосіб, щоб ці території, навіть якщо повернулися до України, вони б фактично лишилися під ефективним контролем Росії, яка би збройно контролювала ці регіони під виглядом так званої народної міліції. Кордони, по суті, українсько-російський кордон на території Донеччини і Луганщини так само був би, по суті, під контролем цих так званих утворень, а фактично під контролем Росії. Тобто повернути їх до території України згідно з Мінськими угодами так само не було можливо. І зрештою, досить швидко, мені здається, від 17-го чи від 18-го року усім в Україні стало зрозуміло на той момент, що реалізовувати Мінські угоди – це шкідливо. Тобто реалізовувати Мінські угоди означало би якраз діяти в зрадливий спосіб, в зрадницький спосіб. Саме тому, коли Зеленський, прийшовши до влади, намагався був ці Мінські угоди реалізувати, пам'ятаєте, формулу Штайнмаєра запроваджувати і так інше, то якраз громадськість виходила до Офісу Президента, виходила на Майдан, саме з тим, аби попередити Зеленського, що реалізовувати Мінські угоди якраз не потрібно. Їхня місія була в іншому. Їхня місія була в тому, щоб на той момент зупинити війну, дати можливість Україні розвиватися. Але вихід із окупації, вихід зі стану окупації, очевидно, мав бути інакшим і не через Мінські угоди. І тут ми підходимо, зрештою, до ще одного ключового моменту і повертаємося до пані Меркель. Значить, пані Меркель, звичайно, що має рацію в тому, що Мінські угоди дали можливість Україні виграти час, дали можливість Україні зміцнити армію і розвиватися. В цьому сенсі пані Меркель має рацію. Але вона лукавить, тому що, зрештою, Захід не виконав свою частину. Тобто, якщо ми говоримо про те, що Україна виграє час, то виграє час для чого? Виграє час, напевно, для того, щоб західні країни здійснювали тиск на Путіна, щоб західні країни створювали для Росії нестерпні економічні умови, запроваджували пекельні санкції. І зрештою ці санкції впродовж років, двох, трьох, п'яти мали працювати і змусити Путіна піти на повернення Україні цих територій або на виконання Мінських угод згідно з українським розумінням. Але чому цього не відбулося? Чому минуло 5 років, 19 рік, 7 років, 21 рік, а, скажімо так, жодної капітуляції Росії не відбулося? Та саме тому, що Захід і передусім в особі пані Меркель вирішили, що в принципі нас ситуація з замороженим конфліктом на Донбасі і забутим Кримом, залишеним за дужки, він, в принципі, нас влаштовує. Нам дуже вигідно будувати «Північний потік-2», будувати взаємини з росіянами, торгувати з росіянами, отримувати їхні, значить, ресурси газові, нафтові, платити їм шалені кошти. І, в принципі, нас все це дуже добре влаштовує. І нехай там десь на горизонті залишається де-факто окуповані частини України. В принципі, це навіть буде, скажімо так, наша торгівля з Росією, наші взаємини, вони нібито навіть будуть запобіжником проти того, що Путін злетить з кутушок і в більшу війну піде. Тобто в цьому сенсі Захід, передусім Німеччина, не виконали своєї ролі, не виконали своєї частини роботи. Окей, Мінські угоди є, Україна виграє час, але ж для чого виграє? Для того, щоб ви задушили Росію. От цього зовсім не відбулося, тому можна сказати, скажімо так, я думаю, що без зайвої помилки, це буде досить близько до істини, якщо ми скажемо, що за часів дії Мінських угод Захід мовчазно погодився з фактичною окупацією Криму. Вони неохоче повертали цю тему до порядку денного. Пам'ятаєте, навіть перша Кримська платформа, туди ж Меркель не приїхала. Попри те, що вона, здається, навіть напередодні була в Києві, так? Напередодні вона була в Києві і не залишилася на Кримську платформу. Тобто це, по суті, було відкладення, з боку Заходу відкладення вирішення питання Криму, Донбасу на невідомий термін.
І при цьому, скажімо так, business as usual з росіянами. Ну і власне розв'язав цей клубок сам Путін, тому що він якраз зрозумів, що його передусім не влаштовують ці мінські угоди, саме тому, що вони не дають Росії реалізувати її задачі. Я тут два слова скажу, які задачі власне Росія мала. А Путін хотів реалізувати його своєрідне розуміння суверенітету. Так він постійно, пам'ятаєте, Тетяна постійно мало не в кожній своїй промові говорив про те, що Росія відстоює свій суверенітет. Він це розумів, по-перше, як те, що Росія може робити те, що їй заманеться, і всі решта мають визнавати за нею право робити те, що їй заманеться, і не залежати від думки інших. І по-друге, це сидіти на одному стільці поряд із президентом США в кращому разі, ну або в гіршому разі, принаймні сидіти серед 5 чи там 10 політичних лідерів, багатополярний світ, і вирішувати на рівних долю світу, тобто креслити кордони, домовлятися хто де. Оце власне було розуміння Путіна. І коли він бачив, що Крим не визнають впродовж років, тобто не визнають за Росією право реалізувати оце її своєрідне розуміння суверенітету, то він якраз і подумав, що маленька переможна війна в Україні якраз, по-перше, для мене цю проблему вирішить, бо я поставлю в Києві маріонетковий уряд, який підпише угоду про те, що Крим русський. Ну і по-друге, я змушу всіх поважати мене, як там в Пушкіна було, так, воно вважати себе заставил і лучше видумати не мог. Тобто Путін якраз сподівався, що він за допомогою перемоги в російсько-українській війні змусить всіх себе заповажати і реалізує своє право. Ну, сталося не так, як гадалося. Пане Сергію, перш ніж поговоримо про наші внутрішні проблеми, це дуже було б цікаво про корупційні так само скандали, мушу дещо зауважити, нагадати глядачам та вам декілька фактів. Вже навіть не буду казати про те, що Петро Олексійович по справі з Медведчуком проходить як людина, яка допомагала Медведчуку. Це окрема тема. Але лише факти. Ще в червні 14-го, задовго до Мінських угод, у пана Порошенка з'явився мирний план, який мав декілька таких пунктів, які потім в цих мінських перемовинах і втілились. Наприклад, спільне патрулювання – це передвісник народної міліції, амністія, одностороннє припинення вогню для, ну, і взагалі особливий статус Донбасу, та навіть йшлося про те, щоб внести до Конституції такі поправочки, які б давали особливий статус російській мові. Тому я маю зауважити, що не досить згодна з вами щодо намагань Петра Олексійовича нібито зміцнити Україну. В нього так само були коливання ще задовго до Мінських угод. Це перший факт. Мінський план Порошенка ще в червні 14-го. Другий факт. 31 серпня 2015 року. Чому прийшли українські патріоти під Верховну Раду? Тому що там таємно намагалися без народу реалізувати так званий особливий статус Донбасу, прийняти ті рішення. Рада, навіть одного разу вони таємно там без народу за закритими дверима приймали це в першому читанні, цей закон про особливий статус Донбасу. І ще один факт, а саме в грудні, в 19-го, через декілька місяців після того, як Зеленський став президентом, так, він, звичайно, намагався подивитися в очі Путіну, але ви казали, що він мав намір втілити ці Мінські угоди, які, по-перше, йому досталися у спадок, а по-друге, це була перша людина, яка через декілька місяців після приходу до влади вже в грудні 19-го в очі Путіну відверто сказала ні, в Парижі це було, ми не будемо втілювати ваші Мінські угоди. Тому щодо до намагання щирого пана президента Порошенка саме зміцнити Україну, а не втілити російський план, який передбачала реалізація нібито безальтернативних
Мінських угод, я мушу не погодитися. А щодо Зеленського, так, звичайно, він мав такі намагання, мав якісь наміри щодо Мінських угод, але вже доволі швидко відмовився вже в грудні 19-го, після чого, ну, як мені здається, саме Путлер і прийняв оце остаточне рішення, ні, що треба, мабуть, мені робити це, тобто повномасштабне вторгнення. Ось я мала про це сказати, можливо, ви не погодитесь, але мені здається, це важливо. Якщо дозволите, я так само відреагую реплікою короткою, добре? Угу. Мені видається, що тут, безперечно, ніхто не є праведником, і безперечно, що були політичні помилки в обох президентів, так, і в Порошенка, і в Зеленського. Тобто тут потрібно все-таки, напевно, щоб пам'ятати десь контекст подій. 14-й рік – це ми втратили внаслідок анексії Крим, по-перше. І по-друге, якщо ви пригадуєте, то це був гібридна форма агресії на Донбасі, тобто росіяни намагалися це все представити як волевиявлення місцевих людей, які нібито повстали за те, щоб якраз домогтися якихось прав щодо мови, культури, домогтися якихось прав економічних, там щодо, власне, податків, домогтися якихось прав. І, відповідно, мені видається, що намагаючись уникнути анексії тепер уже і Донбасу, так, тобто ніхто ж не думав, наприклад, в 2014 році, напевно, ніхто не думав, що це може розтягнутися на десяток. Або було мало людей, які так думали. Очевидно, були спроби, власне, швидше це вирішити. І тому я пам'ятаю, так, я був дуже обурений змістом і перших Мінських угод в вересні 2014 року, і змістом других Мінських угод в лютому 2015 року. І так само я був обурений спробами протягнути це влітку 2015 року до, власне, Конституції України, нехай навіть це було в перехідних положеннях, чи десь в кінці там якійсь частині. Тобто так, мене ці дії, ну, тодішнього президента Порошенка так само не радували і не тішили. І очевидно, що тут потрібно розуміти, що був тиск на з боку наших західних партнерів про те, що швидше це зробіть свою частину, Україна, зробіть свою частину, внесіть зміни до законодавства, і тоді можна буде рухатися з реальним втіленням цих Мінських угод. Напевно, і Путін так само натякав, що ви або це робите, або я свою армію завожу і окупацію здійснюю, анексію Донецька і Луганська, і ви так само не дочекаєтеся. Тому був тиск, напевно, що на Порошенка з усіх боків. Я, ну, зараз не хочу, скажімо так, відбіляти його постаті, тим більше, що тут, я думаю, що історики, коли будуть працювати вже з документами, пізніше вони зможуть змалювати картину. Ну, але так, були спроби Мінські угоди дійсно втілити. Єдине, що, на щастя, дійсно, це в тому числі завдяки тому, що люди тоді виходили до Верховної Ради 31 серпня, зрештою, і тоді загинули троє людей, по-моєму, через гранату. І, відповідно, це зупинило так само парламент український.